Вітаю, друзі, знімальна група «Магнолія ТВ» зараз знаходиться у Києві. Ми на проспекті Гагаріна, тут сталася карколомна аварія. Ось ця автівка попереднього, як нам відомо, не зайшла в поворот. Ось бачимо, на зеленій зоні водій пролетів, збив дорожній знак. І від цього вже, власне, автівка перекинулась на дах, як ви бачите, теж на зеленій зоні. Що нам вдалося дізнатись від очевидців, що у салоні машини було троє людей, водій після аварії буквально побув якихось 3 хвилини і втік з місця пригоди. Пасажирками були двоє людей, це дві дівчини, кажуть очевидці, що молоді вони. Одну без свідомості шпиталізували до лікарні, а, на жаль, не обійшлось без померлих. Одна дівчина загинула у кареті швидкої. Її не встигли довести навіть до лікарні на місці. Зараз, ви бачите, стоїть карета швидкої. Все огородили стрічками. Зараз будемо спілкуватися ще з очевидцями, з поліцією. Будемо дізнаватися усі деталі. Ближче не можемо підійти. Тут зараз йдуть слідчі дії. Але ви бачите, що автомобіль вщент розтрощений. Загинула молода дівчина. Пасажирка, іншу теж молоду дівчину шпиталізували до лікарні без свідомості. Водій втік з місця аварії. Кажуть, що поки, здається, його не знайшли. Ось показую, як автівка летіла. Дивіться, це проїжджа частина, і вона в траві. То він все зніс. Ось крутий такий поворот. Автомобіль, ймовірно, не справився з цим крутим водій, тобто з крутим поворотом. Бачимо, що вилетів на тротуар. Ось сліди, як він пролетів, збив дорожній знак. Пролетів ось цю другорядну дорогу та перекинувся на дах. Є двоє постраждалих. Одну без свідомості дівчину шпиталізували до лікарні, інша молода дівчина загинула в кареті швидкої, водій втік з місця аварії. Це автомобіль Nissan, проспект Гагаріна. Автомобіль, як ви бачите, отримав серйозні механічні пошкодження, але що гірше, що у цій аварії не обійшлось без постраждалих. Медики намагались реанімувати дівчину, але, на жаль, вона загинула. Ось бачите, світло погасилося, швидкий. Також очевидці нам показували відео з телефонів, які знімали. То іншу дівчину, яку шпиталізували до лікарні, вона була теж без свідомості. Її на ножах несли до карети швидкої. Стверджувати, чи був водій в стані алкогольного сп'яніння, чи ні, поки не можемо, тому що він втік з місця аварії. Очевидці сказали, що буквально 3 хвилини він постояв і потім зник. Не встиг ніхто зорієнтуватися, щоб його хоча б затримати. Дивіться, що ви запитуєте, чи є інформація, чи водій був п'яний. Ні, звичайно, такої інформації немає, тому я це не стверджую, просто кажу, що він зник з місця аварії. Це такі припущення очевидців. От
так, для тих, хто приєднався, це Київ, проспект Гагаріна, це лівий берег столиці. Автомобіль Nissan, ймовірно, думаю, на швидкості не справився з крутим поворотом. Їхали, напевно, з Дарницької площі. Ось бачите, як зараз автівки рухаються в мій бік. Залетів на бордюр, зелену зону, і вже автомобіль перекинувся на дах. У пригоді загинула молода дівчина, не доїхавши до лікарні, в кареті швидкої. Іншу пасажирку шпиталізували до лікарні без свідомості, як кажуть очевидці. Ну і сам водій втік, як я вам вже говорила. Працює слідчо-оперативна група, яка вже, власне, буде з'ясовувати всі обставини. Також на місці працює оператор Магнолії ТВ. Тому більш детальніше о 19-й на телеканалі ЧП-Інфо. Також через кілька хвилин буде більш детальна інформація у нашому телеграм-каналі та на нашій інстаграм-сторінці. Будьте обережними, на все добре.